Там найбільш болюче питання, яке, ну, скажімо так, було вкрай важко реалізувати, але я вам багато раз говорив, війна – це гроші. Там нема газу. Це все дурня. Гроші, гроші. І тому там дійсно основне в капітуляції, ну, тим паче, що знов-таки Дерибаски, малося на увазі економічна капітуляція України, так як це зробила Грузія. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка «Спонсорство», тисніть і вибирайте або «Дешевше не буває», або «Клуб економічної мудрості». Будьте спонсором, будьте дивитись. По-чесному? Дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.